Прикарпатський військово-спортивний ліцей отримав у подарунок 750 книг. Нова література надійшла у межах проєкту «Бібліотека сержанта», який реалізовує громадська організація «Реформація» за підтримки Українського культурного фонду, видавництва «Наш формат» та меценатів. Ініціатива стартувала у 2020 році. Її завдання – поповнити бібліотеки військових навчальних закладів України актуальною літературою. Це ідея громадської організації «Реформація». Він був організований у 2020 році, цей проєкт, ідея започаткування. Він покликаний наповнити бібліотеки усіх військових закладів різного рівня акредитації в Україні якісною, вартісною, найкращими зразками літератури світової, української. Завдяки підтримці, грантовій підтримці Українського культурного фонду, видавництву «Наш формат» та низки українських видавництв, ми змогли закупити для усіх 7 ліцеїв, на які ми отримали грант від Українського культурного фонду, по 250 найменувань книг, по 3 екземпляри кожної. Тобто кожен ліцей отримав 750 книг, і в тому числі Прикарпатський військовий ліцей. У складанні списку та підборі тематичних книжок для курсантів військових закладів участь взяли відомі люди України. Високоякісна література покликана формувати патріотичну позицію молодого покоління. Книжки для бібліотеки сержанта ми відбирали відповідно до списків, які нам надали відомі авторитетні особи в Україні. Вони є авторитетами в кожній своїй галузі. В той же час туди увійшли і військові. І вони нам всі принесли списки свої, які би вони рекомендували до прочитання молодому поколінню, яке вплине на подальше їхнє становлення і розвиток. До бібліотеки сержанта були відібрані книжки на різноманітну тематику. Це і світоглядна література, це література нонфікшн, це література історична, художня, мемуарна література, філософська література. Тобто найкращі зразки, які, на нашу думку, є в Україні зараз видані саме українською мовою. Це була основна принципова позиція. І це мають бути книжки, які формують патріотичну, націоналістичну позицію військових. Загалом впливають на їх світогляд, на підвищення їхнього інтелектуального рівня. У Прикарпатському військово-спортивному ліцеї уже презентували нову цінну літературу від проєкту, якою поповниться бібліотека закладу. Під час знайомства з новими книжками виступали і відомі особистості, які ведуть активне громадське життя та особисте спілкування як з діючими військовими, так і з юнацтвом та молоддю, що готується поповнити ряди української армії і захисників України. Зокрема, у надвірну завітали ветеран АТО, письменник і спортсмен Валерій Чоботар та музикант і шоумен Олександр Положинський. Валерій Чоботар розповів про власний бойовий і творчий досвід та трепетні зустрічі з книжками на Східному фронті. Страшенно ціную ту працю, титанічну працю, яка зроблена і авторами, і перекладачами, і видавцями, і колективом нашим, який спільно робив цей проект, і вважаю його особисто дуже цінним. Місце, де ідея реформації зародилася, це Івано-Франківщина, це село Уніж на Дністрі. Там є табір у нас. Так сталося, що в тому таборі після Майдану я зі своїми близькими друзями, з хлопцями, знайомими, з великим середовищем людей готувалися до війни. Там була наша основна така база підготовки на той час. Ніхто не знав, куди і що, і як буде рухатися. Я маю звання заслужений тренер України. От. В переліку здобутків моїх як тренера є біля 15 чоловік, які мають найвищі спортивні звання, це майстри спорту міжнародного класу. Один із моїх вихованців був заслуженим майстром спорту, єдиний поки що на Україні. От. І кілька хлопців із моїх учнів взяли участь у війні і не вернулося, загинуло. І я вважаю, що в тому є велика доля моєї відповідальності насправді. І отже, що я роблю після фронту, чим я займаюся? От, я отримав дві освіти додаткові з 16-го року, по тепер продовжую навчатися. І основний вид моєї діяльності зараз – це робота психотерапевтом. Я працюю психологом команди, хоча я не є психолог, я психотерапевт. Я працюю відповідальним за психологічний напрямок в команді для поранених ветеранів. І я вже другу команду поспіль відповідаю за психологічний супровід. От. І крім того, ще займаюся психологічною реабілітацією. Яким чином так трапилося, що колишній тренер, колишній учасник бойових дій став цим займатися? Ну, одна із найголовніших причин, мабуть, це книжки.
От. І я маю новий фах, ще паралельно я провчився у Львівському католицькому університеті, Українському католицькому університеті у Львові за фахом публічне управління та адміністрування. Зараз депутатом обласної ради являюся. Тобто веду дуже таке насичене, активне життя, дуже багато працюю. От. І умудряюся при цьому дуже багато читати. Для мене це дуже символічна книжка, от. Тому це Генрі Форд «Моє життя та робота». В цій книжці можна знайти мою передмову. Я читав її в селищі Піски, от, неподалік Донецького Литовища, і навіть в той період, і в той час, коли там гинули люди. От, і для мене ця передмова є надзвичайно важливою, тому що, ну, скажімо так, що мене вразило найбільше на фронті, що мене вразило в моєму досвіді, це бібліотеки в будинках мирних, я неправильно сказав, там місцевих жителів, так, бо не всі з них були мирні, на жаль, от, які читали книги. І це були досить великі бібліотеки, надзвичайно великі бібліотеки. І я бачив там книжки, які читав я в дитинстві. Це книжки Вальтера Скотта про індіанців, Фенімора Купера, тут дуже багато пригодницького. От, а в місцевій бібліотеці один із моїх товаришів, який згодом був поранений, прийшов і сказав: «Слухай, я щойно був в бібліотеці, і мене вразило, які там є книжки». От, і ми ходили потрошечки, там, намагалися виносити бібліотеку, вона в результаті постраждала, була завалена повністю під обстрілами. Це Ясиноватівська районна бібліотека. От, і її філія в самих Пісках. Частину книжок ми винесли, але, на жаль, ми ту бібліотеку не змогли вивезти. На жаль, ми не змогли вивезти сільську бібліотеку. По-перше, питання не, ну, не було можливості, по-друге, ціна того питання була дуже висока. От. Але в цій передмові я пишу, що такої кількості читаючих людей, як на фронті, я не зустрічав у своєму житті. Це мене вразило насправді. Олександр Положинський наголосив, що підтримує проєкт «Бібліотека сержанта», бо сам є адептом читання. І книги відіграють важливу роль у його саморозвитку та побудові успішної кар'єри. Коли мені запропонували зустрітися з майбутніми військовими, для того, щоб трошечки якось посприяти зацікавленню читанням, я вирішив, що це добра справа. Тому що я є патріотом України, і тому що я вважаю, що Україна як незалежна держава не відбудеться не лише без потужного і високопрофесійного війська, але також, на мою думку, Україна не може відбутися як незалежна і самодостатня держава, якщо військові, люди, які захищають цю державу, які своїм повсякденням, своїм часом, своїм життям гарантують, власне, цю незалежність. От якщо ці люди не будуть не лише тими, хто дають можливість нам всім жити в незалежній Україні, своїм мирним повсякденним життям, але це ще будуть люди, які будуть взірцем для українського суспільства. Ми всі живемо в сучасних реаліях, і ми бачимо, наскільки суспільство деградує. Не лише українське. Це загальносвітова тенденція, на жаль. Є якась частина людей, яка, звичайно, контролює свій рівень і культурний, і професійний, і рівень своїх знань, і рівень своїх моральних принципів, рівень і якість своїх моральних принципів. Але також значна частина людей цим нехтує і дозволяє не лише впливати на себе в негативному сенсі, але і абсолютно не переймається тим, що розвиток стагнується, не переймається тим, що тобою маніпулюють, не переймається тим, що тобі нав'язують думки, які тобі самому є неприродніми, чужими або навіть несприйнятними. Але піддаючись сучасним технологіям впливу, ти даєш можливість все це сприймати. Власне, знову повертаючись до своєї особи, і про тему читання, і бібліотеки сержанта. До речі, деякі книжки з цієї бібліотеки я точно маю і читав, і люблю, і можу рекомендувати. Ну, от Скоропадський – одні із найулюбленіших спогадів, які я читав в своєму житті. Найсумніше в цих спогадах те, що читаєш про 1918-й, а таке враження, що в багатьох моментах читаєш про сьогодення. Хто тут ще? І я. Ну, про Гітлера я вам нічого не скажу, не знайомий з ним. Але от Генрі Форд теж мій улюбленець
прям завжди рекомендую цю книгу, коли мене питають. Бачу, що тут книжки є не лише для того, щоб щось вивчати нове, але й розважального штибу. От «Пригоди Швейка», бачите, видавництво «Баба Галамага». Кілька разів я пробував почитати Швейка, і весь час мені не заходило, аж ось мені втрапила в руки саме ця книга, цей переклад, це видання, і я кайфанув. Тому розумію, що з того, що я знаю, і з тих книжок, які я маю в власній бібліотеці, я розумію, що рівень запропонованих вам і подарованих, я так розумію, вашому ліцею книжок дуже високий, і кожен може знайти щось цікаве для себе і корисне також. Але повертаючись знову ж таки до мене, я читання полюбив з раннього дитинства, з 4 років я читаю. І насправді от, ну, книжки – це моя суперсила. Я згадував про маніпуляції і нав'язування чужої думки. Теж доволі рано, вже багато років тому, я почав цікавитись цією темою. І теж прочитані книжки, власне, зараз навчили мене критичному мисленню, навчили мене опору маніпуляціям. Читання правильної літератури, а тут у нас правильна література, вона сприяє підсиленню всіх цих 3 П. Тобто патріотизм, порядність і професійний рівень – це те, що потрібно в тому числі і кожному військовослужбовцю. Головний сержант Прикарпатського ліцею Назар Космірак каже, що цей проєкт важливий для нього та його ліцейських друзів, адже запропонована література є професійною та мотиваційною, навчає стратегії та формує світогляд. Це добра інформаційна зброя. Якраз вибрав фах «Інформаційна боротьба». Сьогодні, як ніколи, важливо те, що впливає на нас, особливо, коли потрібний бойовий дух і вміння відбирати інформацію. Для ліцеїстів це досить важливо, оскільки будується сутність і для майбутніх військовослужбовців, і які з часом стануть у лави Збройних сил України. Назар розповідає, що любить читати, і його цікавить саме військова тематика. Я надзвичайно люблю читати, це надає змогу більше концентруватися, дізнаватися чогось нового і формулювати свою думку. Ну, наприклад, остання моя книга, яку я прочитав, це була нашого місцевого письменника Бориса Гошко, який був у зоні бойових дій, це книжка «Тил». Переважно я читаю про військову справу, мені досить подобається, як розкривається сутність бойових дій на Сході і взагалі про військову тематику. Бібліотека Прикарпатського військово-спортивного ліцею має свою унікальну історію, як і сам навчальний заклад, розповідає майор Ярослав Барган. Література тут добірна, а нові книги, дорогі, цінні і цікаві, стали ще одним великим культурно-просвітницьким надбанням закладу. Наша бібліотека має унікальну літературу. Починаючи з 95-го року, вона наповнювалася найпершою літературою з-за кордону. Імміграція, Англія, Аргентина, Канада, Америка, Австралія, тобто всі держави світу, які на початках створення закладу підтримували нас, допомагали нам своєю літературою. Але за останні роки поповнення більше 800 примірників різної літератури – це суттєво для нашого навчального закладу. Хотів би подякувати громадській організації «Реформація», Фонду культурної мови України за ту титанічну працю, яку вони ведуть. Свого часу ми взяли участь в роботі проєкту «Бібліотека сержанта», це з вересня місяця, і ось сьогодні якраз ми отримали цю прекрасну літературу. Це і публіцистика, це і художня література, це і, що особливо для наших ліцеїстів важливо, це і військові мемуари, тобто спогади військових генералів, людей, які безпосередньо брали участь у війнах. Участь у проєкті та 750 нових книг ще більше підсилять функцію ліцею – готувати військову еліту – вправну, професійну, інтелектуальну. Одна із завдань нашого навчального закладу – це формування майбутньої військової еліти. Майбутній військовий, над чим працює Прикарпатський ліцей, це повинна бути людина не тільки освічена, не тільки вихована, а й людина всесторонньо розвинута, розумієте? Мати тверді національно-патріотичні переконання, які можна передати захист і безпеку нашої України. Ви можете взяти будь-який формуляр будь-якого ліцеїста, там дуже багато записів, і навіть їхні гаджети, телефони, інтернет не може замінити книгу. Тому що, як казав Франко, книга – це морська глибина,
що ні, пернега тут одна, ти хоч трудом мав досить, дивні перли виносить. Я сподіваюся, з цієї бібліотеки сержанта наші ліцеїсти виносять дійсно багато перл, особливо в своїй професійній діяльності. 7 військово-спортивних ліцеїв, серед яких і Прикарпатський, вже отримали серію книг у рамках проєкту «Бібліотека сержанта». Громадська організація «Реформація» працює над продовженням просвітницької ініціативи, завдяки якій новою літературою від різних видавництв планує забезпечити 26 військових навчальних закладів України.